Друзі, всім привіт, з вами Любомир Бородайс. Сьогоднішній випуск Сіджу-Піджу ми присвятимо літу і чаю. Чаю влітку, бо чомусь багато хто, особливо на початку свого чайного шляху, думає про те, що чай – це круто, офігезно, але ні влітку, бо влітку дуже спекотно, і як ми можемо пити якийсь гарячий чай, коли хочеться чогось прохолодного, морозівки якогось там скуштувати, чи напій якийсь випити. От, і що я можу сказати? Це помилка, бо якщо ви п'єте чайчик і ви вже на чайному шляху, то ви не можете влітку відмовлятися від чаю, бо, по-перше, навіщо, а по-друге, навпаки, чай дуже допомагає боротися от з цим от станом, коли вам все не подобається, вас все дратує, ви якісь пітнієте, там вам спекотно, все не так, ліпке, якісь там тра-та-та. От, чайчик дуже сприяє тому, щоб вам було комфортно. Можна почати з того, що чаї ж всі різні, і, наприклад, якщо ми будемо брати літо, то влітку дуже круто заходять легкі чаї. Наприклад, білі чаї або зелені чаї. Можна так само ще взяти світлолуни і шенпуери. Білі і там зелені чаї, їх можна назвати такими сезонними, наприклад, чаями, їм хочеться напиватися якраз влітку, бо вони свіжі, вони тільки зайшли, і вони дуже ароматні, смачні, і хочеться пити, і в чому прикол цих чаїв, вони дуже круто тонізують, і від них не хочеться пити. Тобто і ви не так сильно піднієте. Коли ви п'єте такий чайчик, ви, балансуєте температуру, зовнішню температуру, котра навколо вас знаходиться, і вашу внутрішню температуру. І коли вони знаходяться в гармонії, ви не відчуваєте якогось дискомфорту. Плюс у вас дуже гарний стан, настрій, і вам не хочеться пити чогось холодного. От щось я почав розповідати, і не наливаю чайчик. В принципі, то ми коли робимо сіджу-піджу, я ж п'ю чайчик і вам щось розповідаю. А сьогодні я вирішив якраз на тему нашого випуску попити луньцзинь. Це зелений чай, можна так сказати, класика зеленого чаю. Бо хоч я сижу і в магазині, на вулиці дуже спекотно. І цей чайчик буде прям темкою. Ось. Якщо вам не подобається все ж таки влітку пити щось гаряче, ви можете пити щось холодне. Вигляд таки зробив. Але ми можемо, наприклад, якщо вам подобається чайний стан, ви не можете без чайчику, але вам не подобається пити його гарячим в спеку, на чаї можна робити купу різних бо коктейлів, бо робити холодне заварювання чаю. Що таке холодне заварювання? Чаї, особливо, знову ж таки, білий, зелений, світлолунчики, вони непогано заварюються в холодній воді. Просто потрібен час. От, ці чайчики нормально розкриваються. Ви можете просто взяти пляшку з водою, тільки з гарною водою, от, насипати туди чайчику. Пропорції всіх можуть бути різні. Я, наприклад, це роблю там 5-10 грамів сухого чаю, приблизно там на літр води. Ось. І ви можете поставити цю воду як просто в темне прохолодне місце, щоб воно там настаювалось, наприклад, добу. Ви можете поставити це в холодильник. В холодильнику чай теж заварюється.
Ось. І по часу просто тривалості, скільки ви будете його заварювати, ви просто пробуйте самі. Тобто, от поставили там на 24 години, наприклад, попілі. Якщо вам сподобалось, значить окей. Можете по-різному експериментувати, і у вас будуть такі різні cold brew. Ось, в холодильнику, просто в тіньочки, бо ще якось. Всі ці штуки круто працюють, чайчики розкриваються, він вас тонізує і вам дуже добре. Можна піти далі і, наприклад, зробити якийсь коктейльчик. Наприклад, можна взагалі можна напроливати чаю. От просто, як ми п'ємо пролібами, пуерчик, да, якийсь, шушечку. Просто напроливати його собі в якусь ємкість. І поставити, щоб він охолов. От. А потім взагалі в холодильник поставити. І у вас буде холодний пуер. Це буде нормальна тємка, гарна, не перезаварена, нічого, тому що ви вже його напролівали, ви зробили гарний, ровнесенький такий напій, котрий вам подобається. Просто він у вас холодний, якщо вам подобається піти холодний. Можна зробити пуерчик, наприклад, поміцніше, такий прям нафту таку зробити, да, так заварити його, так, щоб прям нафта-нафта була. Потім його так само остудити і взяти, наприклад, якийсь холодний апельсиновий сік. От, і додати туди, наприклад, там на стакан дві треті стакана зробити апельсиновий сік і треть цього стакана додати такого міцного остившого шупуеру. У вас ну, вийде такий, типу, як це напій на каві називають, бамбл. От. Буде така сама штука, тільки на пуєрі. Буде дуже смачно. От. І ви будете гарно себе почувати. От. Піти смачний напій. І літо вам ніяк не буде заважати цікавитися чаями і якось вивчати їх. Ну, взагалі, будь-яка пора року – це тємка для того, щоб експериментувати з чаями. Бо чай можна піти в будь-яку пору року, будь-де, з різними людьми, оточувати себе різними всілякими краєвидами. Ну, коротше, це стільки всього, що це навпаки, тільки тема для того, щоб щось експериментувати, щось робити. І відмовлятися від чаю влітку, ну це якийсь треш. Розумію, що наговорив купу води якоїсь, але вода потрібна для того, щоб заварити чай. Тому при ній треба щось говорити. От, що хотів сказати ще? Ну, наприклад, мені взагалі не заважає спека. От, і якщо я п'ю шупуер кожного ранку, то в спеку я теж п'ю шупуер класично. Ну, так само я його заварюю, я його не охолоджую, нічого з ним не роблю. Ось, мені подобається його пити постійно. І вранці, і в день я можу його пити, і сказати, що я п'ю шупуер, і мені зараз так прямо мені спекотно стало, я весь мокрий. Там, типу, ні, такого в мене немає. Я його нормально п'ю, організм мене нормально це сприймає. І навпаки, ну, я комфортно себе відчуваю, коли я виходжу от під сонце і така спека. Я так само можу там пуерчику на пляж заварити і попити. Це теж нормальна тема. Щодо експериментів, я все хочу почати знімати ці штуки, знаєте, робити всілякі там якісь коктейльчики і показувати свій досвід, типу, як я це роблю, що мені заходить, що мені не заходить. Але те, що я зараз сказав, що ну, мені вистачає такого класичного варіанту, і на експерименти іноді потрібен час. І бажання. І, наприклад, от сьогодні я такий думав, блін, треба щось там на це зробити. Але я в магазині, в мене в магазині немає холодильника. От, а хочеться, щоб робити, якщо вже робити якісь коктейлі,
щоб був лід, наприклад, да, там, ну, збігати за соками може, плюс треба якийсь класний скриний, якийсь стаканчик, ну, посуд, щоб це було, ну, гарно, щоб я міг це знімати, фотографувати. Мене цього немає і щось мене трохи обламує бігати, щось десь це шукати. Але я думаю, що, ну, з часом я це зроблю. Зроблю, бо я майбутнім того літа це хотів все зробити, і все ніяк. Я купив там собі якесь кокосове молоко, теж хотів там щось з пуерами замутити, але так руки не дійшли. А зараз знов, ну, ця тема, вона підіймається. Просто, ну, є люди, да, є люди, котрі п'ють чай, їм все подобається, приходить весна, літо, і які охуяк і кудись загубилися, коротше. Ну, типу, блядь, ну, типу, краще пиво попити там на пляжі, посидіти. Ну, можливо, вам краще, але не через те, що чайчик погано піти влітку, а просто через те, що вам хочеться пива. Я теж дозволяю попити собі пиво. Правда, безалкогольно, але іноді прям дуже хочеться ввечері чи з якимись чіпсами. Я розумію, що це нездорове, але що поробиш, якщо є такі бажання. Ось. В принципі, те, що хотів сказати про чайчики, я сказав. Білий, зелений, світлої луни, взяти якийсь тігуанінчик, його можна в спеку хоч цілий день проливати, і вам буде настільки комфортно і кайфово, то що ви от прям скажете, блін, топчик. Ось, і шенпуерчики теж гарно, але з шенпуерами це вже на любителя, не кожен там любить їх попивати, але в спеку шенчик, ось така тема, я вам кажу. От якось так, друзі. Так що не забувайте про чайчик, експериментуйте, заварюйте, пейте, і все буде добре. Дякую.